по-боксерськи вітаю кожного. Вітаємо. Тільки що відвідав в одну із пожежних частин, а також побачив, як йдуть тренування волонтерів, які небайдужі, які займають проактивну позицію і допомагають, готові допомагати при розборі завалів для рятування життя людей. Вкрай важлива складова ця професія рятувальників, пожежників, які миттєво повинні перевірити всі будинки. Хочу ще раз нагадати, в місті Києві понад 80 будинків, які зруйновані обстрілами та ракетними атаками. І вкрай важлива професія миттєво допомогти врятувати життя людей, затушити пожежі для того, щоб вони не поширювались. Вкрай важливо мати сучасну техніку. Дуже добре, що я побачив ту техніку, яку ми закупили. І зараз ще додаткова техніка йде з країн-партнерів, допомагаючи нашим рятувальникам, пожежникам. Хотів подякувати кожному з вас. Вкрай важлива ситуація. Не бути пасивним, не сидіти вдома. Кожен на своєму фронті робить те, що може. І вкрай важливо не бути пасивним, допомагати всіми силами.